These kids are sinning kolatkas. Ці діти співають колядки. Kolatka is a Ukrainian Christmas Carol. Колядка – це українська різдвяна пісня. People sing koladkas on the 6th of January. Люди співають колядки 6. січня. Children sing koladkas on the Christmas Eve. Діти співають колядки у різдвяний вечір. Колядка about the birth of Christ». Колядки це пісні про народження Христа. James Джимс sing колядкас. Джеймс не вміє співати колядки. Do you know many coladkas? Ти знаєш багато колядок? Can you sing coladkas? Ти вмієш співати колядки?